вітання в ефірі СТС. Програма «Даю слово». Мене звати Оксана Щербак. Сьогодні гість нашої студії – міністр юстиції України Павло Петренко. Вітаю вас на СТС та у Сумах, зокрема. Вітаю. Павло Дмитровичу, сьогодні зранку ви вже побували на кількох локаціях у Сумах. Ви дивилися, як розвиваються у нашому місті послуги, які були упродовж останніх років ініційовані Міністерством юстиції. Це було багато змін, багато новацій, втілювалися нові проекти. Розкажіть, будь ласка, які формати надання послуг нові ви вважаєте найбільш успішними? От на ті, які вдалося реалізувати найчудовіше. Дякую за запитання. Насправді, питання послуг і сервісів є одним з пріоритетів роботи нашого уряду, уряду Володимира Гройсмана. Прем'єр-міністр як вихідець з місцевого самоврядування, як успішний мер в минулому Вінниці, і є одним з ключових рушійників надання комфортних сервісів по всій країні. Нагадаю, що за ці 3 роки нам вдалося відкрити понад 700 центрів надання адміністративних послуг по всій країні, так звані ЦНАПи, де українці можуть отримати дуже широкий спектр послуг від оформлення паспорта, закінчуючи і послугами по реєстрації народження. В рамках цієї ініціативи Міністерство юстиції так само обрало перелік найбільш популярних послуг серед українців, які надаємо ми як міністерство. Це 14 найбільш популярних послуг, тому що Мін'юст супроводжує людину протягом всього її життя, від народження до смерті. І ми відкриваємо систему open space по всій країні. Вже 35-й open space сьогодні відкривається саме на Сумщині, в місті Тростянець. І там кожна людина з абсолютно новою філософією може отримати сервіс протягом максимум 15 хвилин. Без черги в відкритому прозорому офісі можна зареєструвати народження, зареєструвати шлюб, отримати дублікати документів. І це відбувається за абсолютно новою технологією. Наша, в принципі, філософія полягає в тому, щоб людина, яка зустрічається з органами юстиції, отримувала позитивну емоцію, в першу чергу. Це посмішку і швидкий якісний сервіс. Друга наша ініціатива, яка є одним з пріоритетів роботи уряду Володимира Гройсмана, це питання щодо захисту прав українських дітей. Ви знаєте, що ми маємо сумну статистику, що понад 3 мільйони українських дітей живуть в неповних сім'ях. І велика кількість дітей фактично ставали жертвами економічного насилля, тому що той з батьків, який не проживає з сім'єю, не платив аліменти. Так склалося, що українське законодавство передбачало обов'язок платити аліменти протягом останніх 25 років. Але ніхто їх не платив апріорі. 2 роки тому назад ми почали займатися цією проблемою. І фактично той великий проєкт урядовий, який називається «Чужих дітей не буває», він запрацював, і на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що 1 мільйон українських дітей отримали борги по аліментам за десятиріччя. Ми рухаємося далі, тому що ми розуміємо, що проблема сімейних конфліктів – це не тільки несплата аліментів, це і домашнє насилля, це і ті конфлікти, які виникають між дорослими і жертвами стають діти. Сьогодні ми презентували в Сумах наш проєкт «Сімейні радники». Що це таке? Це фактично ті жінки, які мали схожі ситуації, мали проблеми в сім'ї, зголосилися бути провідниками і допомагати іншим на власному досвіді спільно з Міністерством юстиції вирішувати такого роду проблеми. І я радий, що Сумщина приєдналась до цього проєкту. Це вже 8-ма область, де з'явилися сімейні радники. Сьогодні ми презентували цю ініціативу. Можу сказати, що питання захисту кожної української дитини, воно стоїть на окремому пріоритеті у нашого уряду. І буквально нещодавно уряд приймав і низку рішень, які стосуються підтримки відповідального батьківства. За ініціативою Володимира Гройсмана з вересня минулого року кожен новонароджений отримує так званий бейбі-бокс. І я радий, що українські сім'ї вже мають такий позитивний досвід. Так само ми реєструємо народження дитини безпосередньо в пологовому будинку. А на попередньому засіданні уряду ми презентували таку ініціативу, яка називається «Електронне малятко», «Е-малятко».
Що це означає? Це означає, що 10 послуг держави, які раніше ви отримували в різних відомствах, це і реєстрація народження, і реєстрація прописки, і постановка на облік для отримання державної допомоги, і питання усиновлення дитини. Ми об'єднали в одну електронну послугу, яка запрацює з 1 січня 2020 року, де можна буде комфортно, без черг, заповнивши одну електронну заяву або в ЦНАПі паперову заяву, отримати весь спектр послуг від держави. Ми вважаємо, що саме в такому форматі і реалізовується проєкт «Держава в смартфоні», коли людина має мінімальну кількість контактів з будь-яким державним службовцем. Ну і, звичайно, у нас, в нашого уряду і безпосередньо у Володимира Гройсмана є амбітні цілі щодо мотивації народження дітей. Серед таких планів є і збільшення допомоги для тих, хто народжує другу і третю наступних немовлят. Ми над цим зараз працюємо. Основне, щоб дійсно український парламент і нова Верховна Рада мала у себе на порядку денному питання стосовно захисту української дитини і українських фактично сімей. Тому я радий, що Міністерство юстиції долучене саме до такого приємного і правильного проєкту, який стосується нашого майбутнього. Тому що, знаєте, відомий спортсмен Мохамед Алі колись сказав, що діти – це 30% населення будь-якої країни. Але це від 100% майбутнього будь-якої країни. І та країна, яка не опікується інтересами і розвитком своїх дітей, вона не має жодного майбутнього. Тому я переконаний, що Україна має всі шанси бути успішною тільки тоді, коли ми будемо опікуватися про кожну дитину. Тому що дійсно чужих дітей не буває, і кожна дитина, вона є повноцінним громадянином, який потребує захисту з моменту народження. У нашій розмові ви згадували про проєкт «Сімейні радники», проєкт, який вперше в Україні запрацював, і його в Усумах сьогодні представляли. А скажіть, будь ласка, хто ці люди, сімейні радники? Це люди, яких спеціально десь навчали? Чи це люди з якоюсь певною освітою? Як до цього проєкту можна долучитися, якщо хтось хоче допомагати? Насправді, це люди з досить різним спектром професійної діяльності, але з дуже цікавими власними історіями. Тобто це люди, які на власному досвіді пройшли або проблему домашнього насилля, або мали проблеми по сплаті аліментів, або це люди, які є представниками громадянського суспільства, громадських організацій, які бажають, як волонтери, допомагати іншим, які стикаються з такого роду проблемами. В Сумах це фактично жінки, які на власному досвіді пройшли певні проблеми з і домашнім насиллям, і допомогою іншим. І вони зголосилися спільно з нами, як з партнерами, з Міністерством юстиції, на базі нашої системи безоплатної правової допомоги допомагати такого роду жінкам, які потребують такої допомоги. Тому що те саме домашнє насилля, воно завжди було такою темою табу, як для журналістів, так і для громадськості. І тільки півтора року тому назад, коли ми, як уряд, ініціювали прийняття закону про боротьбу з домашнім насиллям, ми почали про це говорити. Тому що питання насилля, воно ширше, ніж просто фізичне насилля. Будь-який конфлікт дорослих в сім'ї, коли свідком є дитина, це фактично психологічна травма для дитини. Дитина, яка бачила конфлікт між батьком і мамою, або, не дай Боже, там фізичні знущання над мамою, вона залишає фактично собі травму на все життя. Тому я радий, що до цієї теми почали звертати увагу. І ми, як Міністерство юстиції, ініціювали те, щоб фактично кожна дитина в країні мала право на безкоштовну правову допомогу. Це, до речі, звернення до всіх батьків. Кожна дитина, яка живе в повній сім'ї або яка живе в неповній сім'ї, вона має право на безкоштовну фахову юридичну допомогу, яку надає Міністерство юстиції, ми надаємо адвокатів у всіх питаннях, які стосуються прав дитини. Це не тільки, не дай Боже, домашнє насилля, це і стягнення аліментів, це і питання власності. Тобто весь спектр питань, які держава опікується правами дитини, ми, як Міністерство юстиції, взяли на себе обов'язок і захищаємо всіх дітей. Тому я радий, що у нас є такі партнери, звичайні люди, які не є держслужбовцями, які зголосилися ділитися своїм досвідом. І саме основне, ну, фактично ці люди від щирого серця допомагають іншим. І тим паче я
вважаю, що такий проєкт він точно буде успішним, тому що ми, українці, ми дуже така добра і позитивна нація, і ми завжди намагаємося допомогти тому, хто потрапив у скруту, або хто є слабшим, і хто потребує такої допомоги. Ви перерахували багато проєктів, які вдалося вже реалізувати, і на всі ці проєкти з державного бюджету потрібні чималі кошти. Скажіть, будь ласка, ви називали одним із завдань спрощені умови ведення бізнесу, взагалі роботи бізнесу. Чи вдалося досягти щось у цій сфері? От як утримувати всі ці проєкти? Насправді, знаєте, фундамент країни – це сильна економіка. І тут пріоритет нашого уряду і безпосередньо Володимира Гройсмана є те, щоб ми мали стабільність і мали стабільний економічний розвиток. Так, дійсно, Україна вже третій рік поспіль показує економічне зростання, але ми вважаємо, що 3% росту валового внутрішнього продукту недостатньо для того, щоб ми мали фактично той результат, який очікують люди. В нашому розумінні, це позиція нашої команди, урядової команди і безпосередньо Володимира Гройсмана, успішною буде країна тоді, коли у нас з'явиться справжній середній клас. І це не той середній клас, про який нам розповідали політики-популісти 25 років. Середній клас – це заможній вчитель, лікар, військовий, журналіст, юрист. Це ті люди, які фактично будують фундамент для успіху країни. Що для цього потрібно робити, ми точно знаємо, і ми почали це робити. Перший блок – це економіка вільних можливостей, коли доступ для активних людей до економічних можливостей повинен бути максимально спрощений. Тут наш уряд зробив дуже багато речей, пов'язаних з дерегуляцією, тому що, повірте мені, як юристу, який працював в приватній сфері, я не є класичним політиком, який багато років сидів в парламенті. Я насправді прийшов в уряд після Революції Гідності, перед цим будучи практикуючим адвокатом. Та кількість нормативних актів і регуляцій, яка була в країні і залишилася як спадок від радянського минулого, вона просто зашкалювала. Ми мали ще закони і рішення 30-х років минулого сторіччя, які діяли в Україні. І все було направлено тоді системою для того, щоб створити перепони для українського підприємця. Ми почали дерегуляцію. Тобто ми фактично тільки за декілька років скасували декілька тисяч абсолютно застарілих і шкідливих актів для українських підприємців. Ми так само почали рух до спрощення оподаткування. Які завдання залишилися і те, що треба зробити в майбутньому, і це повинно бути на порядку денному і нової Верховної Ради, це питання доступу до фінансових ресурсів. На жаль, уряд не має впливу на Національний банк. І коли ми маємо кредити з тими відсотковими ставками, 30% по відсотковій ставці по кредиту, це точно немає жодних шансів якийсь малий чи середній підприємець успішно працювати. Він повинен займатися чимось нелегальним, щоб такі 2% платити. Ми розробили програму і в парламенті 35 законів, які фактично дали поштовх для розвитку малого і середнього бізнесу. Основна суть цих законів полягає в тому, щоб український підприємець або та людина, яка хоче почати бізнес, мала доступ до дешевих фінансових ресурсів. А держава і уряд фактично стимулювала ті галузі економіки, які для нас є проривними. Тобто, за моїм глибоким переконанням, простий розвиток, як це роблять інші країни, не дасть нам можливості вирватися вперед, тому що ми втратили дуже багато десятиріч. Тому модель, яку ми запропонували, поки що чинна Верховна Рада її не прийняла, але я переконаний, що в наступному парламенті ми зможемо знайти союзників, які об'єднаються навколо цих законів. По-перше, ця модель дасть можливість Україні потрапити в 40 країн світу по легкості ведення бізнесу. Зараз ми на 70-й позиції. Нагадаю, що в 2014 році ми були 118-ми. Тобто дещо було зроблено, але ще є багато чого треба зробити. Друге, саме основне, український підприємець, який, наприклад, займається пріоритетними галузями економіки, це IT-сфера, яка дасть можливість нам бути більш швидкими, ніж інші країни. Це насправді переробка, тому що ми зараз є експортерами сільгосппродукції, але ми хочемо, щоб ми експортували готовий товар. Такий підприємець, який буде створити свій бізнес,
буде отримувати допомогу від держави. Наприклад, ти отримуєш кредит на створення нового підприємства. А якщо ти береш на роботу хоча б 10 працівників, держава повністю компенсовує всі відсотки по такому кредиту. Ти отримуєш фактично безкоштовний кредит, але ти зобов'язаний створити робочі місця. Ми почали це робити з малими фермерами. Тобто тільки за 2 роки 7 тисяч фермерських господарств отримали компенсацію з боку держави, коли вони купляють українську сільгосптехніку. Це величезний процес, який дає можливість фактично запустити економіку. І ми чітко знаємо, ми маємо чіткий план, що треба зробити для того, щоб економіка стала вільною для можливості кожного. Другий блок – це боротьба з олігархами і монополіями, тому що коли є монополії, немає конкуренції. І тут треба ще багато чого зробити, в тому числі у природних монополіях, таких як теплопостачальники, таких як енергетика. І третій блок – це, звичайно, не буде активна людина зв'язувати своє майбутнє з цією державою, якщо немає належних умов для проживання. Тому наш другий блок – це міста дружні для людей. І тут децентралізацію, яку ми запустили, Володимир Гройсман є ідейним натхненником децентралізації, передбачили передачу функцій і коштів безпосередньо в місцеві громади. Ну, до прикладу, бюджет міста Суми після децентралізації збільшився в понад ніж 3 рази. Це ті гроші, які необхідно витрачати безпосередньо на якісне життя нас з вами, тих, хто живе в конкретному місті. І коли ми це збудуємо, тоді дійсно в Україні з'явиться середній клас. А кошти, які економіка заробляє, повинні направлятися на відновлення соціальної справедливості. Це збільшення заробітної плати, це збільшення пенсій, що уряд почав вже робити. Тільки за 2 роки ми 5 разів збільшували і осучаснювали пенсії. Це підтримка української школи, підтримка українських дітей, тому що це наше майбутнє. Я б дуже хотів, щоб такий професійний порядок денний був зараз, цей період, коли ми фактично маємо оновлення і парламенту, і ми фактично з вами разом вибираємо не тільки український парламент, ми з вами разом обираємо новий український уряд і нового прем'єр-міністра. Ми напрацювали досить багато хороших ініціатив, ми запустили ці реформи, дуже важливо їх продовжити, для того, щоб кожна людина отримала вже відчутний результат від того, що розпочато. Українська школа почала працювати, нова українська школа з минулого року. І ті батьки, які відвели своїх першачків в перший клас і побачили, як зараз в першому класі вже відбувається навчання дитини, точно заслуговують на те, щоб їхні діти провчилися в українській, новій українській школі і отримали нову якість освіти. А для цього повинна бути дуже чітка, фахова, професійна робота всіх інституцій влади. Тому ми маємо зараз, знаєте, такий момент, коли країна знаходиться на етапі серйозних змін. І від нас з вами залежить, які це будуть зміни. Чи це буде відкат назад, на жаль, через непрофесійні і популістські рішення, чи це буде рух вперед. Тому дуже б хотілося, щоб ті напрацювання, які були зроблені протягом 3 років, щоб вони мали своє продовження. І фактично, ми з вами говорили дуже багато про ініціативи Міністерства юстиції і уряду Володимира Гройсмана, щоб вони мали своє продовження в конкретному випадку для конкретної людини. Зараз серед багатьох українців стала популярною фраза «чесна платіжка». Це ще одна ініціатива Мін'юсту. А розкажіть, будь ласка, що це таке взагалі чесна платіжка? От усі розуміють, що цифри у квитанціях мають бути не завищеними, вони мають бути розраховані саме на справедливі чесні тарифи. Але чесна платіжка, от як це? Це один з напрямків боротьби уряду з монополіями, фактично маніпуляціями, тому що насправді ми фактично з вами маємо досить таки високу ціну на газ. Це та проблема, яка турбує кожного українця. Нашому уряду вдалося не збільшити ціну на газ, хоча цього вимагав Міжнародний валютний фонд. Але більше того, ми протягом тільки кінця минулого року, початку цього року зобов'язали «Нафтогаз» тричі знизити ціну на газ для населення. Але що ми побачили? По всіх регіонах при однаковій ціні на газ вартість тепла і теплої води різниця кардинальна. Це абсолютно нонсенс, і так не повинно бути. Тому що якщо ціна на газ однакова, якщо витрати на виготовлення тепла практично однакові, чому в місті Чернівці, яке за
параметрами дуже схоже на місто Сум. Той самий житловий фонд, який будувався в середині минулого сторіччя, там, чи в 60-70-х роках минулого сторіччя, на ті самі тепломережі. Чому у місті Чернівці вартість тепла і теплої води 1200 гривень, а в Сумах 1900 гривень? Ми почали предметно цим розбиратися. І побачили, що тарифи на тепло і тепловоду визначає взагалі місцева влада. Та, яка повинна була б навпаки розібратися і зробити їх доступними для споживачів. Але в деяких регіонах відбуваються маніпуляції, тому що відбувається завищення, необґрунтована ціни на тепло і тепловоду. В ці тарифи включають витрати на те, за що ми з вами не повинні платити. Саме тому уряд прийняв рішення, яке є обов'язковим по території всієї країни, яке обмежило верхню ціну на тепло і тепловоду – 1400 гривень. Що це означає для жителя, наприклад, міста Сум? Це означає, що вартість і плата в платіжці, яку ви будете отримувати, буде менша в середньому на 21% від того, що ви отримували раніше. Більше того, ми побачили, що постачальниками в деяких містах є не комунальні підприємства, а приватні компанії. І приватні компанії, власниками яких є офшорні компанії. За дорученням Володимира Гройсмана ми оприлюднили інформацію і реєстр всіх теплопостачальних компаній по всій країні з інформацією про їхніх директорів, власників і тих, хто їх контролює. До прикладу, в місті Суми є такий постачальник, який є фактично монополістом, ТОВ «Суми Теплоенерго». ТОВ – це приватна компанія. І знаєте, хто власники цієї компанії? Скажіть. Дві кіпрські компанії. У мене питання, чому жителі міста Сум повинні платити за тепло і тепловоду кіпрським офшорним компаніям і переплачувати фактично 20% як мінімум. Саме тому всі контролюючі органи отримали доручення до 1 вересня провести перевірку всіх теплокомуненерго по всій країні. Ми оприлюднили цей реєстр. Ми так само звернулися до громадян і до журналістів, щоб нам надали більше інформації, можливо, про зв'язки керівництва цих теплопостачальних компаній з місцевою владою. І 1 вересня буде оприлюднено інформацію по перевіркам всіх теплопостачальників за попередні періоди. Ті, хто займалися маніпуляціями, фактично понесуть відповідальність, і ми будемо вимагати компенсації збитків для громадян, які фактично переплачували. На сьогоднішній день, що саме основне, рішення уряду про граничну ціну на тепло і тепловоду, воно є обов'язковим. Тому в тих населених пунктах, наприклад, як там Суми чи Охтирка, в Охтирці взагалі вартість тепла повинна бути знижена на 25%. Всі теплопостачальники, місцева влада повинні привести свої тарифи до рішення уряду. Це, в принципі, така складна робота по боротьбі з місцевими монополістами. Ці монополії були створені не рік тому і не два тому. Фактично, такі комунальні монополії були створені протягом десятиріч. І чомусь ніхто на це не звертав увагу. Ми на це звернули увагу, тому що ми розуміємо, що для кожної людини дуже болісно, коли вона отримує платіжку. Більше того, чому ми назвали цей проект «Чесна платіжка»? Якість послуги, тепло в квартирі, воно далеке від ідеалу, а ціна, вона просто захмарна. Тому ми, як Міністерство юстиції, наша система безоплатної правової допомоги буде захищати кожного споживача для того, щоб кожна людина отримала плату тільки за те, що вона спожила. До речі, досить просто порахувати, яка ваша платіжка по вашій квартирі. На урядовому порталі є електронний калькулятор, де ви можете ввести просто інформацію про площу своєї квартири, населений пункт, і вам вирахує електронний калькулятор ту платіжку, яку ви повинні платити згідно рішення уряду. Я звертаюся до всіх сумчан, будьте активними, тому що якщо ти пасивний, якщо ти погоджуєшся, що постачальник тобою маніпулює, ну тоді ти завжди будеш, знаєте, потерпілим. Ми стоїмо на захисті кожного споживача, кожного українця для того, щоб ми з вами платили дійсно тільки за те, що ми споживаємо. Це складний проєкт. Я вам скажу більше, Міністерство юстиції в нього включилося і нас попереджали, що буде шалений спротив. Ми зараз бачимо шалений спротив, навіть на стадії, коли ми почали перевірки всіх теплопостачальників. Нас попереджали, що будуть маніпуляції, тому що фактично ми розворушили таку, знаєте, велику комунальну мафію. Але я переконаний, що українці, вони відчувають
де правда. І коли ми маємо підтримку українців, то ми цей проект так само, як ми проект по стягненню боргів по аліментам, доведемо до логічного завершення. Це коли кожен українець буде платити тільки справедливу і чесну ціну за те, що він споживає, особливо в питаннях житлово-комунальних послуг. Ви розповіли про стадії перевірок. Мені не зовсім зрозуміло, як буде далі розвиватися цей проект. Це будуть якісь суди, чи це буде якась кримінальна відповідальність власників компанії? Контролюючі органи, такі як Антимонопольний комітет, як Національна поліція, як КРУ, контрольно-ревізійне управління або Державна аудиторська служба, отримали доручення уряду до 1 вересня провести перевірки теплопостачальників. Після того на уряді відбудеться публічний звіт в розрізі кожної області по тим фактам, які будуть виявлені. Після того, виходячи з результатів перевірок, матеріали будуть направлені і до правоохоронних органів, і відповідно до тих органів, які займаються фактично стягненням штрафів за необґрунтовані послуги проти споживача. Ну і, звичайно, ми, коли побачимо маніпуляції в тих чи інших містах, ми будемо допомагати громадянам для того, щоб компенсовувати збитки, якщо такі були, а такі, я думаю, точно були, тому що ми бачимо величезний несправедливий розрив в цінах на тепло в різних регіонах, на користь кожного споживача. Ну і саме основне – це все ж таки відповідальність мерів. Мери повинні невідкладно розібратися в кожному своєму місті, як нараховувалися тарифи, тому що тарифи затверджує міська рада. Тарифи не затверджуються в Києві. І то був великий обман, що Київ нав'язує ті чи інші тарифи. Це неправда. Тариф на тепло і тепловоду затверджує місцева влада для кожного міста. І кожен мер повинен до молекули розібрати той тариф, який встановлюється для його жителів. І це окремий блок відповідальності тої місцевої влади, яка обирається людьми. Тому я переконаний, що активна позиція і уряду, і українських громадян в цій ситуації не веде лад. Дуже прикро, що такий лад не наводився протягом останніх 10 років. Будемо сподіватися, що українці врешті-решт отримують чесні платіжки. Павло Дмитрович, наша програма називається «Даю слово», і у вас є приблизно хвилинка. Що б ви хотіли сказати мешканцям Сумщини? Можливо, яке б слово ви хотіли їм дати? Що пообіцяли і виконали? Я б хотів звернутися до наших громадян з проханням, все ж таки, навіть це не слово, а з проханням, щоб ми були мудрими, тому що насправді від нас з вами залежить, наскільки ця країна буде успішною. Не буває простих вирішень складних питань. Нас з вами багато десятиріч дурили чи то популізмом, чи пустими обіцянками. Тільки спільно, разом ми можемо цю країну відбудувати і зробити її успішною. Успішною вона буде тоді, коли кожна людина, чи то дитина, чи то людина похилого віку, буде відчувати себе тут комфортно. Для цього треба пройти великий шлях відбудови і економіки, і соціальної сфери. Тому довіряйте тільки тим обіцянкам, які підтверджені конкретними діями і конкретним результатом в минулому. І тоді наше майбутнє буде успішним. Всім бажаю насправді успіху і, знаєте, щоб кожна людина, незалежно від того, чи вона працює на державній службі, чи вона займається бізнесом, щоб вона була частиною великого успіху нашої прекрасної країни. Дякую вам за цікаву розмову. Приходьте до нас на ефіри ще. Ви нам розповіли дуже багато цікавого, особливо про платіжки. Чесно, мені було дуже цікаво і корисно. Нагадаю, в ефірі СТС була програма «Даю слово». Не перемикайте, ви маєте знати більше.